Коли почалася війна, вони були в різних кінцях Маріуполя. Закохана пара, обом по 18. В оточеному ворогом місті втратила одне з одним зв'язок, але він, попри обстріли і ризик загинути, прийшов до неї через все місто пішки і врятував. Не лише кохану, але і її родину. Про кохання під обстрілами Ольга Чутайло. Данило та його бабуся зустрічають нас на порозі будинку, де тепер мешкають. Двір охороняє пес Мартін. Він теж біженець з Маріуполя. Все, я понял. Переживали, що не дійде. Оказується, дійшов. Їхній шлях з оточеного рашистами міста тривав більше тижня. Зараз родина облаштувалася неподалік Києва. А коли виїхали, вже чувствувалося, що наші рядом, що вони захищають. Дівчину поруч з Данилом звуть Віка. Це моя дівчина. Ага. Та їм по 18, війна на сході триває майже половину їхнього життя. До вибухів звикли, але цього разу все було по-іншому. Два дні, і ми вже просто з пола не вставали, тому що градами обстрілювали все. Данило був вдома з бабусею, Віка зі своєю бабусею і сестрою у багатоповерхівці на іншому кінці міста. Без газу, тепла, світла та води. Свистить, гримить, а на вулиці повно людей. І вони всі стоять і рвуть, там веточки ламають, щоб забезпечити собі завтрак. Додзвонитися до когось було дивом. Після понад тижня невідомості Данило вирішив іти до коханої. Я от іду. Не знаю, що мене чекає впереді. Гради працюють везде, бомби взриваються. По вулицям знаходились трупи. Вот это така дика картина. Півтори години пішки під суцільними обстрілами. Він просто не міг інакше. Кожен день виходила на вулицю, думала, прийде, не прийде. А він, коли прийшов 9 марта, сказав, що я хотів 8 марта прийти з букетом. Він їх усіх забрав до себе, так здавалося безпечніше, хоча безпека у Маріуполі річ умовна. Бомби російські літаки скидають постійно. Кожних 5-10 хвилин. І коли воно літить, страшно. Ти піднімаєш голову, ти слышиш цей звук, і ти розумієш, що воно зараз скине. Вони звикли до того, що їхнє життя залежить від випадку. Така жуткая картина, коли ти виходиш, а сусіда нету, дома нету. Звикли до трупів на вулицях. Приходим, а там лежить одежда. Людей видно, що ні одного чоловіка. І лужа крові. І Данило вирішив, треба їхати з міста. Дві їхні сім'ї рушили у дорогу. 25 кілометрів пішки. Крізь блокпости, заміновані поля. Так. Тривога? Так. Да. В Маріуполі не було тривог? Ні, в Маріуполі їх не було, уви. Найбільше вони чекають звістки від тих, хто залишився там. Родина Вікторії, вибравшись із Маріуполя, поки залишилась у Запоріжжі. Мама Данила сина чекала у Києві. Плакала я кожен день, тому що я не знала, що там з ними. Вони намагаються жити нормальним життям, а ще мають одну мрію на всіх – повернутися додому, у рідний Маріуполь. Ольга Читайло, Ілля Кондратенко та Олексій Євченко. Факти ICTV. Єдині новини.